Три найгірші сценарії блекауту в Україні скільки часу та які області залишаться без електрики. Росія може залишити Україну на сім днів без електрики. Російські терористи через масштабні обстріли української енергетичної інфраструктури можуть призвести до блекауту, який триватиме від 12 годин до сімох діб. Про це пише Форбс з посиланням на звіт, який є в розпорядженні уряду. Перший сценарій блекаут на лівобережжі України. За таким сценарієм Росія завдає масованих ракетних ударів по транзитних підстанціях, які передають електроенергію із заходу на схід країни та б'є по електростанціях на Лівобережжі. За таких умов без світла залишаться Чернігівська, Сумська, Полтавська, Дніпропетровська області, а також підконтрольні Україні частини Харківської, Донецької та Луганської областей, частково Миколаївська, Херсонська, Кіровоградська, Черкаська та Київська області разом із лівим берегом Києва. Орієнтовний час відключення від 12 до 24 годин. Другий сценарій блекаут всієї країни. Росія масово атакує електростанції та підстанції по всій країні, проте Україна може заживитися від європейської енергосистеми. Час відновлення електропостачання від 12 до 24 години. Третій сценарій блекаут на 7 днів. Російські терористи масово атакують по відкритих розподільчих пристроях атомних станцій, а також по підстанціях, які з'єднують українську енергосистему з європейською. Атомні станції можуть втриматися в роботі на одному енергоблоці, маючи від 100 до 140 МВт на власні потреби. Але у разі завдавання удару в безпосередній близькості до АЕС з високою ймовірністю атомні станції будуть зупинені. Тоді запустити АЕС не вдається за дві години. Так, доведеться відновити зв'язок з європейською енергетичною системою, паралельно повертатимуть електропостачання маленьким ГЕСТ та ТЕЦ. Щоб відновити роботу АЕС, знадобиться до сімох днів. Тільки після цього вдасться повернути електрику промисловості. Масовані ракетні обстріли України. Російські терористи від 10 жовтня масово обстрілюють Україну ракетами. Лише 23 листопада окупанти випустили по нашій державі 70 ракет, 51 з яких вдалося збити. Через це вкотре пошкоджена українська енергетична інфраструктура. Без електрики перебуває велика кількість побутових споживачів. В Україні відновлено електропостачання усіх об'єктів критичної інфраструктури, лікарень водоканалів. Триває поступове підключення побутових споживачів.